сідайте, будь ласка. Якщо в когось у вас є Біблії чи Євангелії, відкрийте, будь ласка, зі мною Дії апостолів, 10 розділ. Я хочу читати з першого вірша. Знову ж таки, це Дії апостолів, 10 розділ, вірш перший. Де записані такі слова. Проживав же один чоловік у Кесарії, наймення Корнилій, сотник полку, що звався Італійським. З усім домом своїм він побожний був та богобійний. І подавав людям щедру милостиню, і завжди Богові молився. Явно він у видінні десь коло години 9-ї дня бачив ангела Божого, що до нього зійшов і промовив йому: «Корнилію». Він поглянув на нього і жахнувся, і сказав: «Що, Господи?» Той же йому відказав: «Молитви твої, твоя милостиня перед Богом згадалися. Тепер же пошли до Йопії людей, та й приклич Симона, що зветься Петром. Він гостює в одного гарбарника Симона, що дім має при морі. Він скаже тобі, що ти маєш робити». Я думаю, що ви цю історію чули не раз, можливо, читали не раз. І я хотів би вас запитати, про кого ця історія? Про кого ця історія? Про Корнилія. Я з своєю дружиною вдома спілкувався, питав в неї, думаю, що вона скаже. Вона каже: ну, про Корнилія. І правильно, якщо ми подивимося на цю частину Євангелії, на цей розділ, прочитаємо цю історію, нам може здатися, що це історія про Корнилія, тому що так воно і є. Якщо дивитись на це як на історичний опис, як на літературний твір. Але коли ми подивимося на цю історію і на те, що ми прочитали як слово від Бога, як слово Боже, я хотів би, щоб ми з вами побачили і змогли знайти там Бога, щоб ми змогли побачити і зрозуміти там Бога. Я вже не раз згадував і не буду переставати згадувати і казати про те, що Біблія – це є книга про Бога і книга від Бога. В кожній книзі Біблії в центрі стоїть Бог. У всій Біблії в центрі стоїть Бог. Все для Бога і від Бога в цій книзі. Якщо ми хочемо побачити Бога, якщо ми хочемо пізнати Бога, ми дивимося в Біблію, тому що Біблія – книга про Бога. Отже, я хотів би, щоб ми з вами сьогодні змогли подивитись на цю історію і побачити, а що ми можемо побачити в цій історії про Бога. Як ми можемо більше Бога зрозуміти? Що ми можемо більше дізнатися про Бога в цій історії? Звичайно ж, основним персонажем цієї історії є Корнилій. Я хочу нагадати, це не є видуманий персонаж. Це є реальна людина, яка жила майже 2000 років тому назад. І як написано в цьому місці Слова Божого, він був сотником війська італійського. Отже, він був не євреєм. Я хочу саме наголосити, що він був не євреєм. Тому що ви знаєте, що яке було відношення тоді до людей, які були не з єврейського народу. Вони рахувалися людьми чужими для Бога. Вони були для Бога не своїми. Вони не були вибраними Богом. Це були зовсім люди, які мали б бути далекими від Бога. Так люди бачили в той час, людей, які були не євреями. Тим не менше, ми читаємо в другому вірші, про нього записані такі слова. Написано, перше, що він був побожний. Друге, написано, що він був богобійний. Третє, написано, що він подавав людям щедру милостиню. І четверте, написано, що він завжди Богові молився. Такі ми прочитали характеристики Корнилія. Сотника війська, яке було загарбницьке в той час, в Єрусалимі. Це те, що ми бачимо і знаємо про Корнилія. Ще я так дивився інші дані, які ми можемо в цей час мати, яке ставлення до Корнилія мають різні християнські традиції. Наприклад, ортодоксальна традиція, православна традиція або ж католики, вони рахують його святим. Майже всі християни погоджуються з тим, що він був самий перший неєврей-християнин. Це те, що я міг знайти про Корнилія із Біблії, з інших джерел. А тепер, що ж можна побачити про Бога в цій історії? Як ми можемо пізнати Бога чи більше якось зрозуміти Бога в цій історії?
Я хотів би, щоб ми з вами подивилися і побачили, як Бог ставився до єврея, до Корнелія. Як Бог ставиться до людей. І чому Бог саме так ставиться чи інше до людей. Це нам дасть краще зрозуміти Божий характер. Це нам дасть краще зрозуміти, що Богові є до вподоби, а що Богові є огидно. Що Богові є приємне і що Богові є неприємне. Але для цього давайте подивимося, що тут написано. Як ми бачимо, що Корнелій був той чоловік, який був Богові приємний. Це був той чоловік, який справив приємне враження, позитивне враження на Бога. Звичайно, можна на Бога справляти позитивне враження і негативне. А хтось скаже, а взагалі, чи можемо ми на Бога будь-яке враження справляти? Чи можемо ми взагалі на Бога як-небудь мати якийсь хоч найменший вплив? Адже це Бог. Він суверенний. Він робить те, що він хоче, тому що він є Бог. Я хотів би, щоб ви згадали Мойсея. Ви пам'ятаєте Мойсея? Пам'ятаєте розмову з Мойсеєм, між Мойсеєм і Богом? Коли Господь сказав Мойсеєві, що він зробить з народом ізраїльським, який відкинув Бога, який вибрав зло. Що хотів зробити Господь? Господь хотів знищити народ ізраїльський і почати новий народ від Мойсея. Ви думаєте, що Бог в той час жартував, коли він це казав для Мойсея? Абсолютно ні. Бог не жартун, як може хтось думає. Ви думаєте, що Бог просто обманював Мойсея? Це абсурд думати, що з Богом можна бути зв'язаним якимсь чином неправда. Бог сказав те, що він хотів сказати, те, що він мав на увазі. Тим не менше, Мойсей якось відреагував на це. І що Бог зробив? Бог залишив народ ізраїльський. Ви пам'ятаєте, як Бог спілкувався з Авраамом? А ви пам'ятаєте історію Ніневії? Ви пам'ятаєте, що Бог сказав, що з нею буде? Тим не менше, своїм покаянням вони справили велике враження на Бога, і цей народ не був знищений. Отже, як ми бачимо, і в нашому житті ми можемо на Бога якесь справляти враження. В тих рамках, яких Бог визначив, ми не є роботи запрограмовані. Бог створив нас по своєму образу. І Бог з нами хоче спілкування. Бог з нами хоче interaction. Це є взаємодія між нами і між Богом. Бог цього бажає. Тому Богові приємно з нами спілкуватися. І нам з Богом. Тому що ми створені по Його образу. По Його образу. І ми можемо якось своїм життям, поведінкою справляти враження на Бога. І Корнелій це зробив. І це не є мої так звані висновки, які я зробив. Це прямо сказав сам Господь. Коли ви подивитесь далі, вірш 3 і 4, що Господь сказав через ангела свого до Корнелія? Бог сказав, що його молитви і його милостиня перед Богом згадалися. І Бог тому послав Петра. Отже, це мало, життя Корнелія мало велике враження на Бога. А давайте подивимося детальніше, що саме. Ми тільки що прочитали і подивимося більш уважніше на ті чотири моменти, зокрема, які в цьому місці згадані. Написано, що Корнелій був побожний. Що таке побожність? Звичайно, я можу дивитися різні словники, шукати різні визначення. І я вам скажу, якби подивитись багато словників, ви так запутаєтесь, так багато різних визначень, тому я це не рекомендую. Я рекомендую подивитися на те визначення слову «побожність», яке дав один із апостолів Ісуса Христа, ім'я якому був Яків. Яке він дав визначення слову «побожність»? Це записано в Якова в першому розділі, 26 вірш. Написано так. «Коли ж хто гадає, що він побожний і свого язика не вгамовує, та своє серце обманює, марна побожність того». І далі, 27 вірш. Чиста і непорочна побожність перед Богом і Отцем Отця. Яка ж? Отця. Отже, що ж таке побожність? Зглянутися над сиротами та вдовами в утисках їхніх, себе берегти чистим від світу. Досить просте визначення слова побожність. І не треба багато міркувати. Слідуюче, ми читаємо про Корнелія, що він був богобійний. А що значить бути богобійним? Бути богобійним – це не значить мати страх
який має жертва перед тим, хто її переслідує. Тому що Бог нас не переслідує, а ми не є жертвами. Бути богобійним – це не означає мати страх, той, який має хтось по відношенню до свого ворога. Тому що Бог не є нашим ворогом. А що ж таке значить бути богобійним? Бути богобійним – це означає боятись. Боятись зрадити того, хто тебе любить. Боятись зруйнувати ті відносини довіри і любові між тим, між собою і тим, хто тебе любить. Ось що значить мати страх Божий. Ось що значить бути богобійним. Я думаю, що люди, які добре знають Біблію, зразу згадали слова, що досконала любов не має страху. Але хто ж ці слова сказав? Це сказав апостол Іван. Я хотів би, щоб ми з вами подивились, що ж Іван сказав і що він мав на увазі, коли він говорив ці слова. Це є перше послання Івана, 4 розділ, 18 вірш. Страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть. Бо страх має муку, хто ж боїться, той недосконалий в любові. І далі, 19 вірш, слідуючий. Ми любимо його, бо він перше нас полюбив. А як хто скаже, я Бога люблю та ненавидить брата свого, той неправдомовець. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, як може він Бога любити, якого не бачить? І ми оцю заповідь маємо від нього, щоб той, хто любить Бога, той і брата свого любив. Звичайно, якщо хтось має таку досконалу любов, йому не потрібно думати про якийсь страх Божий. Ще дивіться, що сказав апостол Іван вище. Тому що, щоб ми розуміли, що значить любити. Вище, це третій розділ, попередній, він вже дав знову ж таки визначення слову «любов». І ось, що він там казав. Це третій розділ, 17 вірш, 18, так написано. «А хто має достаток на світі і бачить брата свого в недостачі, та серце своє зачиняє від нього, то яка, то як Божа любов пробуває в такому? Діточки, любімо не словом, ані язиком, але ділом». Та правдою. Якщо вас ця любов вдосконалилась, якщо ви є досконалі в цій любові, звичайно, вам не можете і не думати про страх Божий. Але дайте відповідь перед собою і перед Богом, який знає ваші думки, який знає ваше серце, ваші справи, ваше життя, все знає вас. Чи є у вас ця досконала любов? Якщо немає, почніть з страху Божого, як почав Корнелій. І будете приємні Богові. Слідуюче, що ми читаємо ще про Корнелія? Написано, що він Богові молився. Отже, Корнелій молився Богові. Я вже з самого початку сказав, що Бог нам відкриває себе через своє слово. Ми Богові відкриваємо себе через молитву. Навіть як ми подивимося на відносини, які між собою мають люди, які один одного люблять, що вони намагаються зробити? Вони намагаються пізнати один одного. Чим більше. Вони намагаються один одного пізнати. Вони хочуть, щоб той, кого вони люблять, їх розуміли. Тому вони відкриваються. Звичайно, якщо є місце, якщо є місце для любові, якщо любов має своє місце, то ми хочемо відкритися перед тим, кого ми любимо. Ми хочемо, в свою чергу, і пізнати того, кого ми любимо, якщо любов має місце. Якщо ж немає місця любові, звичайно, про що ми говоримо. Так само і в відносинах людини і Бога. Якщо людина реально любить Бога, вона хоче Бога пізнати, вона Бога шукає, вона намагається Бога зрозуміти. Звичайно, якщо любов має місце. І в свою чергу вона хоче відкритись перед Богом. Знову ж таки, якщо любов реально має своє місце, тому вона молиться, відкривається перед Богом. Хтось скаже, для чого ж Бога перед Богом відкриватись? Він же ж всезнаючий, абсолютно Бог всезнаючий. Але повірте мені, є велика різниця, коли хтось про вас отримує якусь інформацію і коли ви відкриваєтесь перед кимось. Розумієте? Коли ви відкриваєтесь, це і є знаком або продуктом любові. Реальної любові, якщо любов має своє місце. Отже, якщо ми говоримо, що ми любимо Бога, ми хочемо Його пізнавати, ми хочемо молитись, ми хочемо себе відкривати перед Богом. Знову ж таки, якщо любов реально має місце в нашому житті. Отже, ще раз подивимося на ті характеристики, які ми прочитали про Корнелія.
Перше, ми бачимо, що він був побожний. Друге, ми бачимо, що він був богобійний. Третє, він милостиню подавав людям. Я майже через це перескочив. Перескочив, тому що мало про це написав. Чому мало про це написав? А тому що говорити багато не треба. Тут більше дія, ніж слова. Корнелій був тим, той, який давав милостиню. Звичайно, в нас може бути багато оправдань, та вони працювати не хочуть. Та що їм давати, вони все одно толку ні в чому не мають, розпустять. І так далі. Ми можемо знайти виправдання. Та в мене самого немає, та в мене самого діти. Або одне, друге, третє. Повірте мені, в будь-якій ситуації ви знайдете оправдання, якщо у вас немає бажання. А якщо є бажання, ви знайдете виправдання, щоб це зробити. Це необхідне, але тільки мати бажання. В Корнелія це бажання було, і Богові це було приємне. Богові це було до вподоби. Отже, ще раз. Корнелій був побожний, богобійний, милостивий, і Богові молився. Перед тим, як закінчити цю проповідь, або те, що з чим я хотів з вами поділитись, я хотів би вас запитати, тих, які добре знають Біблію. Нікому не прийшов вірш на пам'ять. Ефесян, 2 розділ, вірш 8 і 9. Бо благодаттю ви спасені через віру, а це не від дар, а це не від вас, дар Божий не відділ, щоб ніхто не хвалився. Згадали цей вірш? Як же ж він має відношення до цього? Досить пряме відношення. Як ви бачите, що Корнелій був чоловіком, як я вже сказав, побожним і по серцю Богові, тим не менше. Який би він не був, це його не могло спасти. Саме тому Бог посилає Петра, який би йому розповів, як необхідно спастись. Отже, чи можемо ми сказати такі слова? Це все значення не має для спасіння. Ви знаєте, ця фраза досить таки цікава. Це не має значення для спасіння. На превеликий жаль, я її також чую і в нашій церкві. Тому що цією фразою можна перекреслити все, що Корнелій робив, все, про що я тільки що говорив. Цією фразою можна перекреслити всю науку Ісуса Христа, всю Його нагорну проповідь. Можна прочитати все, розібрати до найменшого слова, все добре зрозуміти, а потім в кінці сказати, а це все значення не має для спасіння. Це означає, взагалі ніякого значення немає. Ну, може, має значення там для якихось вінців, але це значення немає для спасіння. Люди, тепер я можу знову жити, як я хочу. Я вам скажу, коли ми подивимося на життя Корнелія, коли ми будемо говорити про життя наше, про наше відношення до Бога і про віру, це абсолютно взаємозв'язані речі. Тому що наше життя, наші слова, наша поведінка – це є наслідком нашої віри. Воно все зв'язано. Його не можна розривати. Звичайно, ми можемо цю фразу використовувати, щоб оправдовувати зло в нашому житті, в нашій поведінці. Але це буде наш вибір. Як ми бачимо, якщо ми пізнаємо Бога, якщо ми хочемо більше зрозуміти Його характер, зрозуміти те, як Бог ставиться до одного чи іншого моменту, зрозуміти те, що Богові подобається, що не подобається, що Богові є до вподоби, а що є Богові огидно, то нам потрібно тільки зробити вибір. Мені потрібно зробити вибір. Кожен день в своєму житті я знаю, що є Богові приємно і що є Богові огидно. І вибір є за мною. Так само і вибір є за вами. Якщо ви любите Бога, якщо ви пізнаєте Бога, не використовуйте цю фразу. Це не має значення для спасіння. Тому що цією фразою досить легко сховати зло. Ви краще зробіть вибір. Чи ви хочете бути Богові приємним, чи ви хочете бути Богові огидним. Цей вибір стоїть і переді мною. І я також повинен робити вибір кожен день в своєму житті. Своїми словами, поведінкою, своїм життям. Чи це є Богові приємно, чи це є Богові огидно. І вибір є за мною, і вибір є за вами. Помолимось.